Ми наполягаємо на негайному прийнятті закону про спецконфіскацію. Закликаємо колег по коаліції, звертаємося до всіх депутатів-патріотів з інших фракцій. Нам вкрай важливо законодавчо оформити конфіскацію грошей, вкрадених Януковичем, і спрямувати їх на соціальні статті бюджету та на потреби армії. Вчора на засіданні нашої фракції прем'єр-міністр Гройсман запевнив нас, що уряд повністю підтримує цей законопроект і жодних застережень немає. Усі, хто хотів внести правки до цього законопроекту, мали таку можливість. Ухвалюємо закон про спецконфіскацію і далі вносимо одразу зміни до державного бюджету на 2016 рік. Пропонуємо сформувати на оборонний сектор 10 мільярдів гривень, з них 7 мільярдів на державне оборонне замовлення, 2 мільярди для національної поліції, 600 мільйонів гривень на потреби Держприкордонслужби, 300 мільйонів гривень державній службі з надзвичайних ситуацій на паливо, адже гасили полігон і треба зараз поповнити паливо, 10 мільярдів гривень на дороги, 2 мільярди гривень на соціально-економічний розвиток областей. І найголовніше – 18 мільярдів гривень на підвищення заробітних плат вчителям, лікарям та іншим бюджетникам. Окрім потреб захисту держави, ці гроші підуть на підвищення соціальних стандартів. Це реальна допомога людям.